Сьогодні одним з найважливіших у державі є питання додержання вимог бюджетного законодавства. Колишнім урядом країни не забезпечено першочергового завдання здійснення ефективної бюджетної політики. Це стало головною причиною складної фінансової ситуації, окреслив у своєму вступному слові виконуючий обов'язків Генерального прокурора України. Сьогодні країна перебуває на межі фінансової катастрофи. Реальний фіскальний розрив в бюджеті досяг фантастичних показників – 289 мільярдів гривень. З чого ж складається ця цифра? По-перше, це вигадані колишнім урядовцями доходи державного бюджету на поточний рік, які заздалегідь було неможливо виконати. Тобто під час розрахунків державного бюджету ним враховано нереальні макроекономічні показники, країна падала, а урядовці показували, що в економіці буде ріст. Промисловість скорочувалась, а вони показували, що вона росте. Друга причина – суттєве зростання дефіциту державного бюджету. У 2012 році він збільшився майже в 2,5 рази, а в 2013 році лише на 21%, близько 65 мільярдів гривень. Невиконання дохідної частини бюджету і необхідність фінансування задекларованих соціальних виплат шляхом значного збільшення обсягу запозичень і зумовили збільшення дефіциту бюджету. А його істотний ріст призвів до стрімкого підвищення рівня державного боргу, який на кінець року склав 33% ВВП або 480 мільярдів гривень. Водночас золотовалютні резерви України торік скоротилися на 4 мільярди доларів США та склали 20 мільярдів доларів США на кінець року. А вже цьогоріч ці резерви зменшились ще на 6 мільярдів доларів США. Подолати таку тенденцію вдалося лише завдяки кредиту МВФ. Причинами системної кризи України є тотальна корупція державного апарату, побудова корупційної кругової поруки, розгалужена корупційна ієрархія, відсутність ефективної системи контролю за витрачанням бюджетних коштів, непрозора процедура державних закупівель та неефективна робота правоохоронних органів. Незаконне розпорядження бюджетними коштами у власних інтересах мало місце перш за все на вищих щаблях державного управління. Так, головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури здійснюється досудове розслідування за фактами вчинення злочинів вищими керівниками держави. Причетними до вчинення кримінальних правопорушень є екс-президент Янукович, колишні члени уряду Арбузов, Клименко, Лукаш, Ставицький, колишній перший заступник глави адміністрації президента Портнов. Ці посадовці за попередньою змовою з керівниками деяких юридичних осіб заволоділи землею та будівлями в урочищі Межигір'я, а кошти легалізували. Розслідуються обставини заволодіння колишнім народним депутатом України, першим віце-прем'єром України Клюєвим за попередньою змовою зі службовими особами Кабінету міністрів та Державного агентства України з інвестицій та розвитку державними коштами в сумі 200 мільйонів гривень. Триває розслідування кримінального провадження за фактом заволодіння коштами аграрного фонду в сумі понад півмільярда гривень колишнім міністром аграрної політики та продовольства України, присяжником та іншими особами. Встановлено факти змови екс-міністра Клименка з іншими посадовцями Міндоходів, які організували в Одеській, Київській, Донецькій, Харківській областях так звані програмні в лапках підприємства. Їх метою було надання послуг розмитнення товарів за значно заниженою митною вартістю. Також Клименком організовано функціонування на території країни схеми ухилення від сплати податків підприємствами реального сектору економіки. В результаті такої незаконної діяльності бюджету завдано збитків на суму більш як 6 мільярдів гривень. За усіма озвученими мною фактами відомості внесено до ЄРДР та триває досудове розслідування. Незаконні оборудки високопосадовців з бюджетними коштами мали місце і за потурання та вчинення ними подібних злочинів. Відомо, що екс-керівнику Генпрокуратури інкримінується за володіння бюджетними коштами особливо великих розмірів, що виділені на будівництво нової будівлі Генпрокуратури. Ці та інші дії сприяли в лапках розквіту корупції у різноманітних галузях – енергетичній, екологічній, агропромисловій, охорони здоров'я, будівельній, освітній і інші. Результати наглядової діяльності видно на моніторі.
Як правило, у більшості випадків це відбувалося шляхом організації конкурсних торгів та придбання товарів і робіт послуг за завищеними цінами. Так, за матеріалами Міністерства внутрішніх справ, розпочато кримінальне провадження за фактом розкрадання службовими особами «Укренерго» більш як півмільярда гривень державних коштів. За аналогічною корупційною схемою особи «Уктрансгаз», «Нафтогаз України» вчинили розкрадання понад чверть мільярда гривень державних коштів. Встановлено факти протиправних витрат бюджетних коштів службовими особами Міністерства екології і природних ресурсів. Сума спричинених ними збитків становить майже 3 мільйони гривень. Викриті бюджетні порушення в діяльності Державної ветеринарної фітосанітарної служби. Сума спричинених збитків більше 130 мільйонів гривень. Так, службою витрачено 34 мільйони на право з використання аналітично-інформаційної системи. Хоча за ці бюджетні кошти передбачалось придбати указаний продукт інтелектуальної власності. До того ж, колишній уряд через штучні перепони сприяв значній тяганині в управлінні корпоративними правами держави зменшенню дивідендів, що перераховувались до держбюджету. Колишнє керівництво Кабінету міністрів, перебравши на себе повноваження органів управління, майном втручалось в діяльність непідвідомчих уряду суб'єктів господарювання. Це стосується блокування нормальної роботи, зокрема ВАТ «Турбоатом». Подання про скасування відповідних актів Кабінету міністрів нами вже внесено. Не забезпечено здійснення належного контролю за додержанням бюджетного законодавства та ефективністю управління бюджетними коштами розпорядниками оборонного відомства. Минулого року Держлінінспекції встановлено фінансових порушень на суму близько 600 мільйонів гривень. Дебіторська заборгованість Міноборони становить майже 1 мільярд, яка протягом минулого року та першого кварталу цього року зменшилась лише на 6%. Основними причинами тривалого існування вище зазначеної заборгованості є незаконна попередня оплата низки високовитратних проєктів з державного оборонного замовлення. Лише торік Міноборони здійснено попередню оплату за укладеними державними контрактами та договорами на суму 435 мільйонів гривень. В даний час одним із найважливіших напрямків роботи прокурора в бюджетній сфері є захист інтересів держави у сфері державних закупівель. Обсяг державних закупівель перевищив 280 мільярдів. Це удвічі менше порівняно з 2012 роком. Лише третина цієї суми пройшла через відкриті торги. Інша частина – це договори або за процедурою закупівлі одного з учасників взагалі або без процедур. Минулого року за результатами закупівель товарів, робіт і послуг на державні кошти укладено договорів на 185 мільярдів гривень. А без проведення процедур закупівель на 95 мільярдів. Левова частка із 300 мільярдів гривень, які проходять через систему державних закупівель, осідає в кишенях корупціонерів. Близько 40% грошей, які йдуть через державні закупівлі, залишаються в корупційних кишенях. Переконаний в тому і голова уряду, який постійно наголошує це на засіданнях. Шановні колеги, присутні, з огляду на поширеність порушень в бюджетній сфері потребує принципової переорієнтації прокурорської діяльності на всіх її напрямках. Прокурори повинні організувати свою роботу таким чином, щоб бюджетна система у повній мірі могла забезпечити потреби суспільства. Дякую за увагу.